честь. Якщо б Вільям Шекспір був поляком, він би сказав: «Бить або не бить? Ото є питання». Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе дієслово – дієслово «бути», або на польській мові «бить». Провідміняємо його стосовно до осіб. Я єстем. Я є. Ти є. Ти єстеш. Он, она єст. Ми єстешми. Ви єстеще. І вони, оне сон. Про інші граматичні конструкції, в яких вживається дієслово «бить», ви дізнаєтеся на курсах в Євростаді. Па-па!